На полі бою він був хоробрим та сильним бійцем, а для своїх рідних – турботливим і уважним. Так про свого коханого військовослужбовця об'єднаної штурмової бригади «Лють» Ігоря Дейнегу згадує його дівчина Дар'я Замрій. Каже, вони разом з Дніпрорудного Запорізької області. Там чоловік працював поліцейським. У нас застала там війна. З перших днів у нас люди вийшли на крайності города, стояли на блокпостах. Ігор також там постійно патрулював, постійно стояв з ними. Потім вже нас окупували, їм вже не можна було патрулювати. І, звісно, що всі знали, хто є в поліції, працює. До нього приходили, щоб співпрацювати, але Ігор відмовився і виїхав одразу майже до Запоріжжя. Тут Ігор Дейнега продовжив працювати поліцейським, розповідає його друг Владислав Біленький. Та коли почався набір до штурмової бригади «Лють», вирішив долучитися. Він каже, я сьогодні написав, там, як воно, рапорт називається, чи що, здається, оце штурмові бригади тоді здавалися. Він одразу говорить, я перший пішов сьогодні і написав цей рапорт. Я, звісно, був в шоці. Він ще з початку війни хотів піти захищати нас та нашу країну. Він завжди казав, хто як не ми, хто як не я. Якщо я буду сидіти вдома, склавши руку і чекати перемогу, то я не дочекаюся. Дар'я каже, чоловік разом із побратимами ніс службу на Донецькому напрямку. Вони вийшли на штурм. Це було населений пункт Кліщіївка, Бахмутський напрямок. 16 вересня він отримав поранення у ногу, йому надали першу медичну допомогу, від евакуації він відмовився, тому що він завжди казав, що хлопців він не кине, він їх не залишив, це його брати. Тому він відмовився, пішов ще далі на штурм. Наступного дня, 17 вересня 2023 року, Ігор отримав смертельне поранення. Вони вже виходили з точки їхньої, на евакуацію йшли. І був один єдиний приліт за цей ранок, це зранку було, який потрапив позаду нього. Він отримав поранення і по дорозі в лікарні він загинув. Про родину мріяли, Ігор про доньку мріяв, про перемогу. Він дуже хотів звільнити наше місто, повернутися додому, не склалося. Різку дуже біль. Я плакав останній раз, мабуть, в дитинстві. І в мене, як знаєте, як накопилося. Ну, к вечору вже все стало понятно, що ну, все, загинув. І то був дуже такий важкий день. Після загибелі коханого Дар'я опублікувала петицію на сайті президента з проханням присвоїти Ігорю звання Героя України посмертно. Кожен герой, хто ризикує життям, хто віддає життя, вони повинні, їх повинні всі знати. Він прагнув, він завжди казав, я хочу бути героєм, я хочу, щоб мене пам'ятали, тому треба зробити, щоб його всі пам'ятали. Він справді герой. Нині петиція набрала понад 10 тисяч голосів з 25 тисяч необхідних. Олена Лисенко, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.